вітаю всіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої в області 329 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 113 викликів за добу. Побили жінку 35 років вчора на вулиці Шептицького, 32, від госпіталізації вона відмовилася. Більше у наступному випуску. У 4:38 у селі Озерна Зборівського району горіла домогосподарська будівля. Вогонь охопив площу 28 квадратних метрів. Це весь будинок. Рятувальники пожежу загасили, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Сьогодні у Тернополі стартує другий день третього всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Про програму заходу розповіла координатор фестивалю Наталія Орищак. Сьогодні в нас дуже насичений день. Свято розпочинається о 13-й годині. Реєструються учасники костюмованого конкурсу. Це конкурс на улюбленого героя кіно, анімація, мультфільмів. І потім в нас відкриття о 15-й годині у Українському домі «Перемога». Під час цього відкриття ми знайомимо наших учасників фестивалю з зірковими гостями, які завітали до нас на фестиваль, представляємо дітей, які вже знялися у кіно, а виявляється, в Тернополі таких діток вже є багато. І після того ми урочисто відкриваємо нашу хвильку кінопродакшн. Вчора 71 дитина віком від 5 до 18 років взяла участь у кастингу у межах фестивалю «Кінохвилька». Під час кастингу відбирали дітей для бази Одеської кіностудії. Кастинг відбувся у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Детальніше у сюжеті. Восьмирічний тернополян Дмитро Гаврилюк прийшов на кастинг з мамою Іриною. Проходить реєстрацію, участь у кастингу бере вперше. Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Я хотів би якогось злодія або ще щось типу того. Участь у кастингу взяла 16-річна тернополянка Мар'яна Крижанівська. Це чудовий досвід, я хочу себе пробувати в нових ролях. І тим більше я завжди мріяла побувати на якомусь кастингу або знятися в якомусь дуже класному фільмі. Можна якісь драмі, бажано не дуже романтичну героїню, оскільки це не, я не відчуваю себе природньою в цій ролі, а, наприклад, якогось злодійку. Прослуховує учасників кастинг-директор Одеської кіностудії Наталія Василевська. Розповіла, за якими критеріями відбирає дітей. Людина має бути, в даному випадку, діти мають бути креативними, цікавими, йти на контакт. Взяти участь у кастингу можуть діти віком від 5 до 18 років. Зареєструвалось 50 учасників, повідомила координатор кастингу Наталія Орищак. Організовує Всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації, телебачення, кінохвилька, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада і Державне агентство України з питань кіно. Проводять фестиваль з 2017 року, каже співзасновниця Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Дуже хочемо, щоб дітки під час кінохвильки, яка відбуватиметься з 11 по 14 квітня в Тернополі, навчилися і творити мультиплікацію, навчилися знімати свої фільми. Одним словом, стали супер кінотворцями і мультиплікаторами. Це не перший кастинг від Тернопільської кінокомісії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. У межах фестивалю в Українському домі «Перемога» о 17 годині 30 хвилин відбудеться казковий батл бабусі і онуки. Між людьми похилого віку та юними тернополянами участь у батлі візьме 20 учасників. Це дві команди, які будуть змагатися, чий казковий герой кращий, повідомила модератор і координатор заходу Ірина Мацко. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі.
Сьогодні о 12-й годині на театральному майдані розпочне роботу великодній ярмарок, під час якого відкриють виставку великодніх писанок. У період роботи великоднього ярмарку заплановані інші заходи – це майстер-класи, конкурси для дітей, спортивні заходи, бої крашанок, найміцніше яйце Великодня та водний батл «Дівчина з відром». Також працюватимуть фотозони. Діятиме ярмарок до 12 травня, повідомив директор Тернопільського інформаційно-туристичного центру Тарас Ковальчук. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі – у селі Сков'ятин з 9 до 17 години. У Бучицькому районі – в Бучачі з 9 до 16. У Збаразькому районі – в селах Ліски-Залужанські та Куненець з 13 до 16. У Вишнівці – з 9 до 13. У Зборівському районі – у Підберестях та Зборові з 10 до 16. У Кременецькому районі – у селах Горенка і Весела та у Кременці – з 10 до 16. У Лановецькому районі – у селах Кутиски і Печірна – з 9 до 17. У Монастириському – у селі Задарів і Монастириськах – з 9 до 17. У Підволочиському районі – в селах Шельпаки, Клебанівка, Колодіївка, Оріховець – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – у селах Завалів, Середне, Закутин – з 9 до 17. У Теребовлянському районі світла не буде – у селах Заздрість, Золотники і в Теребовлі – з 9 до 17. У Тернопільському районі – у селах Миролюбівка, Лучка, Скоморохи, Смолянка – до 24 години. У Чортківському районі – у селі Колендяни – з 8 до 17. У Шумському районі – у селах Піщатинці, Іловиця, Бірки – з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 6 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 немовлят – 3 хлопчики і дівчинка, розповіла медсестра Оксана Стефанська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.